Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко. Дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Предлагаем вашему вниманию агрогороскоп обрезки садовых растений, зеленых операций на огородных и цветочных растениях в сентябре 2024 года. Время киевское. Первый день очень хороший, перед новолунием, и знак очень хороший — лев. И обрезка садовых растений, и зеленые операции можно проводить. Период Девы не подходит для обрезки сада и для зеленых операций 2, 3 и 4, хотя здесь у нас 3 новолуния. Зато уже можно будет 5 и 6 в весах провести зеленые операции без сада, и в саду нельзя. Зеленые операции на овощных и цветочных растениях. Затем период стихии воды, и растущая луна уже пошла, поэтому нельзя обрезать садовые растения и проводить зеленые операции. Хочу, чтобы вы увидели, вот растущая луна, первая фаза заканчивается, вторая фаза и полнолуние. Это период с 9 включительно по 20. Вот у нас позади полнолуние 18, и вот только уже 21-го. Вот смотрите, 21, 22, 23 до 12 часов дня можно проводить и обрезку садовых растений, и зеленые операции на огородных и на цветочных растениях. После 12 до 4 начинает работать стихия воды, и здесь тоже будет продолжение 25-26. Нельзя обрезать и проводить зеленые операции. Во Льве 27-го, 28-го, 2 чистых дня, пожалуйста, и обрезка сада, и зеленые операции на любых растениях. Завершится месяц таким периодом в 2 дня, когда нельзя обрезать садовые растения и проводить зеленые операции. Теперь у вас перед вами весь агрогороскоп обрезки сада и зеленых операций на любых растениях в сентябре 2024 года. Желаем вам успехов, мира и добра еще раз, и счастья. Всем счастья! До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо у вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуем вашій увазі агрогороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах у вересні 24-го року. Час київський. Місяць починається з чудового дня, 1 вересня, коли можна зайнятися і обрізкою садових рослин, і зелені операції, знак стихії вогню. І це перед народженням молодика. Але 2, 3, 4 у нас не можна буде обрізати садові рослини та зелені операції, знак діви. Ось такий у нас ще є один період, 5 та 6, тільки для зелених операцій. Це у нас і тепличні овочеві рослини, можуть бути квіткові. 5 та 6, будь ласка, можна провести зелені операції. А далі такий період у нас досить великий, ми зараз його весь побачимо. 7 по 20, бачите, червоним кольором, це період, коли не можна обрізати і не можна проводити зелені операції, обрізати садові рослини. Період зростаючого місяця перед повнею, і спалений шлях місяця позаду буде, а уже 21, 22 та 23 до 12 години дня, будь ласка, і обрізка садових рослин, і зелені операції. Увечері вже, тобто після 12 години, ну, увечері у нас починається знак стихії води 24, але мінус 6 годин, і ми бачимо, що після 12 години 24, 25, 26 не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Є в нас до кінця місяця ще 2 гарних дні, 27, 28, знак лев. Спадаючий місяць – гарний час для обрізки садових рослин та зелених операцій. І завершується місяць – несприятливий час для обрізки садових рослин і для зелених операцій. Ось у нас весь агрогороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах у вересні 24-го року. Щасти вам у всіх ваших справах, бажаємо вам успіхів і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.